Знаєш, Тричанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Хочу вам розповісти про програму, в рамках якої ми хочемо підтримати наших військовослужбовців. Насправді, ця ж програма була прийнята ще в жовтні минулого року. Врахувавши досвід минулого року, ми прийняли аналогічну програму і на 2024 рік. Програма називається «По підтримці військовослужбовців Збройних сил України, інших військових формувань та їх сімей». Військовослужбовців, які на день повномасштабного вторгнення проживали або ж були зареєстровані в Таричанській громаді, незалежно від того, яким центром комплектування вони мобілізувалися. Для того, щоб отримати ті допомоги, які передбачаються цією програмою, потрібно буде або дружинам, батькам, або ж самим військовослужбовцям звернутися за контактами, які я залишу під описом до цього відео, або згодом з описом цієї програми в своєму пості, та на інших офіційних джерелах масової інформації нашої міської ради, ви звернетесь і вам нададуть по кожному виду допомоги окрему консультацію. Що ж собою, що в себе включає програма? Програма включає, перше, одноразову виплату кожному військовослужбовцю, який, повторюсь, проживав чи був зареєстрований на день повномасштабного вторгнення на території нашої громади, незалежно від того, яким РТЦК він призивався. Розмір цієї допомоги – 10 тисяч гривень. Крім того, 5 тисяч гривень передбачено програмою щорічно на придбання дров тим військовослужбовцям, які не мають іншого виду опалення або які не забезпечені державною субсидією на компенсацію комунальних платежів, що стосуються опалення. Крім того, також передбачено допомогу в розмірі 5 тисяч гривень на лікування військовослужбовцям, які отримали поранення та проходять лікування. На цією програмою передбачено виплату допомоги родинам військовослужбовців, які визнані безвісти зниклими. І також по аналогії з минулим роком в рамках цієї програми передбачено компенсацію в розмірі 40 тисяч гривень на встановлення пам'ятників на місцях поховання військовослужбовців, які, на жаль, загинули під час російської агресії на території України. Орієнтовно, дана програма передбачатиме близько 10 мільйонів гривень. Далі, в силу можливостей нашого бюджету та враховуючи потреби військовослужбовців, ми будемо розглядати прийняття і інших програм, про які згодом так само я вас повідомлю через засоби масової інформації. Слава Україні! Слава нашим захисникам!